Мої вітання, це програма «Без цензури». Номер телефону у студію 096 11 40 011. Щопонеділка, середи і п'ятниці чекаємо на ваші дзвіночки. Мене звати Любов Данчі і, як завжди, працюємо для вас у прямому ефірі. Тому долучайтеся до нашої розмови, будемо раді почути вашу думку. І сьогодні тема розмови – що потрібно знати про виплату аліментів. Що ви думаєте з цього приводу, хто і скільки має виплачувати, які нововведення з'явилися у законі про стягнення аліментів, що загрожує незлісним платникам аліментів, та чи можливо виїхати за кордон з дитиною без згоди одного із батьків. І якщо маєте якісь запитання, які у вас виникнуть стосовно сьогоднішньої нашої розмови, телефонуйте за номером телефону 096 11 40 011. І розібратися у всіх цих питаннях нам сьогодні допоможе Оксана Сальчук, начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області. Пані Оксана, вітаю вас у нашій студії. Крім того, на сторінці телеканалу «Рівне» один в соціальній мережі Facebook у нас триває опитування. І запитуємо ми, чи потрібно примусово стягувати кошти у неплатників аліментів. Наразі результати ви бачите на своїх екранах, і більшість, а це 89%, вважає, що так, і ні, 11%. Нагадую, що голосування триває у нас впродовж нашого ефіру, тому ви можете долучатися, висловлювати свою думку, також залишати свої коментарі під голосуванням на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook і, звичайно, телефонувати до нас за номером телефону 096 11 40 011. Чекаємо на ваші дзвіночки. Нагадую, тема розмови, що потрібно знати про виплату аліментів. Думаю, сьогодні пані Оксано буде цікаво і телеглядачі будуть активними. Отож, давайте розпочнемо з азів. Хто і коли зобов'язаний сплачувати аліменти? Доброго дня ще раз. Цікаве питання, і я вважаю, що от саме головне, про що ми треба говорити, це аліменти, і Міністерством юстиції запроваджена така ініціатива, законопроект прийнятих чужих дітей не буває. Саме з цього з приводу, що таке ганебне явище, яке у нас роками відбувалось в країні, саме з приводу того, що коли батько і мати розлучаються, залишається дитина або з матір'ю, або з батьком дитини, це рідше, і тоді той з батьків, який залишає сім'ю і з ним не залишається дитина, зобов'язаний платити аліменти. І тут виникає питання, хто має платити і яким чином це відбувається. Тобто, з ким дитина залишається, той отримує аліменти, а той, хто пішов, сплачує аліменти. Є два варіанти, коли шляхи вирішення якби цього питання. Можна, звичайно, ідеальний варіант – це добровільно сплачувати аліменти. І ця процедура передбачена і законодавством так само, що батьки можуть добровільно домовитись між собою, хто ніхто, а той, хто залишає сім'ю, що він сплачує фіксовану, наприклад, суму по домовленості. Тут існує такий невеличкий ризик, якщо домовленості, усні домовленості, це дуже добре, коли все добре, але не завжди краще це добре. Щоб так, звичайно, краще піти до нотаріуса, скласти договір про виплату аліментів, де буде встановлена сума, яку щомісячно буде сплачувати один з батьків, другий, і в який термін. Тобто щомісячно до, наприклад, 20-го числа, щомісячно у розмірі такої-то суми домовляються, погоджуються, фіксуються, і все, є юридичний документ, і далі якби отримуються ті аліменти. Звичайно, частіше, це у нас практикою такої ще розповсюдженої немає, дуже прикро, що чомусь це стосується особливо чоловіків, що коли проходить любов до матері, чомусь проходить і любов до дитини, і чомусь батьки вважають, що мати сама зобов'язана отримувати дітей, спільних їхніх дітей. Все-таки можна говорити наразі про примусове стягнення аліментів, так, недобровільне. Більша статистика така, я так розумію. Так, звичайно. І у зв'язку з тим, що саме прикра статистика, що тільки примус станом на сьогоднішній день в нашій країні
якби неплатники аліментів зрушили з такої точки, що почалися в два рази статистика, дуже така позитивна динаміка, збільшуються суми, які стягуються, бо дуже багато великі борги накопичились за такі часи, і дуже станом сьогодні на сьогоднішній день позитивна динаміка по збільшенню таких сум в порівнянні з тими роками, і звичайно зменшується процент неплатників аліментів. Ми все-таки говоримо про збільшення сум. Чи сплачують ці батьки, яким чином тоді, можливо, на них стягають ці кошти? Якщо не платили років 10, тобто сума там чималенька. Угу. Як вони сплачують ці суми? Після процедура така. Розірвання шлюбу відбулося, встановлюється або фіксований фанна сума для того, щоб подати аліменти на одного з батьків, треба, звичайно, звернутися до суду. Там тоді тільки через суд вирішується питання аліментів. Чи це буде фіксована сума щомісячна, чи це буде процент від щомісячного доходу того з батьків, який залишив сім'ю. І по рішенню суду, якщо аліменти не сплачуються, мати, як правило, звертається в виконавчу службу з виконавчим листом, де вже йде примусове стягнення з такого боржника, який не платить аліменти протягом якого часу. Якщо чоловік каже, що в нього немає таких коштів, там умовно 100 тисяч, ну може бути насправді така сума чи ні, чи це забагато, чи може бути навіть більше? Боржників у нас дуже багато і дуже великі суми є. Так є, і це саме із-за чого, бо такий посилена відповідальність запрацювала тільки в тому році з 2018 року. Раніше неплатники аліментів, я вважаю, в Україні почувалися вільно більше ніж. Тобто вони всі були влаштовані офіційно, неофіційно. Коли, звичайно, рішення суда приходили, вони приходили в тінь, заробляли гроші менше, ніж, звичайно, показували, менше, ніж заробляли. І вважалось, що виконавця не вважалося, а у державного виконавця не було реальних заходів впливу на цього недобросовісного боржника по сплаті аліментів. З 18 року лютого місяця змінилась кардинальна ситуація, тому що законодавець надав дуже багато важелів впливу на таких недобросовісних боржників. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096 11 40 011. Нагадую сьогодні тему нашої розмови, що потрібно знати про виплату аліментів. Телефонуйте, ставте запитання нашим гостям. Можливо, стикалися з подібними ситуаціями про стягнення аліментів. Можливо, ваш колишній чоловік чи навпаки, можливо, якось дружина також, з ким перебуває дитина, не сплачує аліменти. Яка заборгованість, яка процедура, як повернути ці кошти. Також говоримо про те, чи має право один з батьків виїхати з дитиною за кордон, якщо немає згоди в іншого. Нагадую, номер телефону 096 11 40 011. Також долучайтеся до голосування, яке триває на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Нагадуємо, запитання таке: чи потрібно примусово стягувати кошти у неплатників аліментів? Результати бачите зараз ви на своїх екранах. Також можете залишати свої коментарі під голосуванням. І пані Оксана мені підказує, що у нас є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. Кажіть, як вас звати, звідки ви? Володимир, з Рівного. Так, пане Володимир. Будь ласка, якщо держава виплачувала аліменти, а та людина їздила за границю, де хоч робила, а що, держава не вертає з нього потім? Ну, вже 18 років пройшло, ну, 18 років дітям є. А держава з цього, що не платильщика, забирає потім все рівно гроші чи ні? Чи так вже він і залишається? Пане Володимире, чи я правильно зрозуміла? Тобто, якщо чоловік певний час там не сплачував аліменти, тобто був за кордоном, але не платив. Так, взагалі не платив. Повернувся в Україну і дітям вже, тобто вони повнолітні 18. Чи буде держава стягувати кошти, правильно? Чи держава платила дітям, а от чи з його зберуть для держави? Держава платила дітям? Як це, як держава? Так, да, так. Да. Ну, виконавця платила.
Дякуємо. Послухайте, будь ласка, відповідь, пані Оксано, чи зрозуміли ви? Я в загальному зрозуміла, наскільки я зрозуміла, то є такі варіанти, коли виконавець не знайшов боржника, як в тому варіанті, як правило, якщо вони виїжджають за кордон, тобто оголошений в розшук не знайшли, в реєстрі боржників розміщені, накладені арешти, заборони, поліція задіяна, суди, тобто всі варіанти, які наділені виконавчою службою, виконавець всі заходи впливу застосував, не зміг знайти людину. Звичайно, мати дитини, яка залишилась з дитиною, не в змозі утримувати дітей, вона має право на отримання від держави не цих коштів, ні. Не, наприклад, якщо держава рішенням суду встановлена, там фіксована сума, наприклад, там 1000 гривень в місяць має сплатити боржник батько дитини. А це не означає, що замість держава має виплатити ту ж саму суму. Ні, держава буде сплачувати тільки мінімум, який там визначений буде. Тобто це питання більше до органів соціальної служби. Інше питання, якщо повернувся все-таки чоловік, але вже діти повнолітні. От з цього чоловіка, якого не могли знайти. Це питання не виконавчої служби, це питання якби до органів соціального захисту, як вони чинно, як вони потім діяти. Ті кошти. Скоріше всього, я думаю, що не буде. Відбирати. Я думаю, що процедура, до цього ми так само дійдемо, обов'язково. Я думаю, що процедура є, її тільки ще відпрацювати і зайнятися цим питанням так більш конкретніше, детальніше. У нас є ще один дзвіночок, слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Доброго вечора, мене звати Наталія, я з Корецького району. З 2010 року колишній чоловік не сплачував, він сплачує по сьогоднішній день аліменти. У мене троє дітей, борг нього дуже великий на даний момент. Після розшуку справа передана на Волинь, Шацьк, СМТ Шацьк. І я хотіла запитати, чи є термін розгляду справи, яка зараз моя знаходиться там, і як я можу до них заходячи в інтернет, я не можу знайти дані, де я могла б звернутися, куди. Там тільки стаціонарний, на який не можна додзвонитися. Чи взагалі вони мені мають відзвітуватись, якийсь певний час пройде, коли і як будуть стягнені аліменти. На сьогоднішній момент я одна працюю на двох роботах, два студента маю. І, ну, від держави я не отримую в даний момент ні аліментів, ні аліментів. Тобто справа в суді, а коли в суд потрапили, ви кажете, з 2010-го не сплачує аліменти, а в суд надійшло? Ну, виконавча подавала і в розшук. Його знайшли, але в даний момент по сьогоднішній день нічого не сплачував і не сплачує. Дякуємо вам за дзвіночок, пані Наталю. Послухайте, будь ласка, відповідь. Так, я би порадила пані Наталі звернутися до нас на Замкову 29, і ми б знайшли би які б варіанти, щоб саме вийти на Волинську, на Шацький цей ДВС, щоб зреєструвати конкретно, можливо, там мобільний телефон виконавця знайти, якби, щоб вийти на контакти, бо це, якби, якщо не беруться такі телефони, треба, значить, шукати якісь альтернативні телефонні дзвінки, які б можна було вийти. Все-таки, якщо справа знаходиться в суді, тобто пані Наталі... Справа не в суді, справа вже наскільки я зрозуміла, у пані Наталії вже справа у державного виконавця, тобто постанова про стягнення цих коштів після рішення суду вже знаходиться, вона надіслана вже за місцем реєстрації боржника. Тобто, якщо боржник, суд, наприклад, винесений в Рівному про стягнення аліментів, наприклад, пані Наталія з міста Рівного, а боржник проживає в Волинській області, тоді це виконавче провадження пересилається виконавчою службою на той район, де знаходиться боржник, де проживає. Там вже треба буде, якби, виходить, що для стягувачки незручно їздити. Це, як правило, ідеальний варіант, коли всі на місцях, а коли такий варіант, що сусідня область і ти туди не їздиш, щоб з'ясувати, який стан справи знаходиться. Чи може бути таке, можливо, що державний виконавець, я не знаю, не повідомив цього платника, чи як відбувається цей процес, якщо ви кажете, що... Там процес
не міг він повідомити, коли приходить в виконавче провадження за належністю, є обов'язковий порядок, процедура, що повинен зробити виконавець. Тобто повідомлення – це перше, що він має повідомити, що знаходиться справа у нас за місцем знаходження. Якщо він офіційно працює, робиться ж запити на роботу, рішення суду, виконавчий лист надсилається в роботу, йде на роботу в кадрову службу, де автоматично будуть відраховуватись цей процент або та сума, яка встановлена судом. Тобто там механізм такий найлегший. Тобто це якщо офіційно, то відразу на роботу із суми якби заробітної плати відраховується відсоток. Але якщо заборгованість 2010 рік, 2019, 9 років, там чимала сума, що в такому випадку робити? Якщо зараз все рівно він не сплачує, є якийсь штраф, є якісь покарання? Так. Що цьому чоловіку, от, власне, буде за те, що якби він не виконує свій обов'язок, скажімо так. Відповідальність дуже серйозна. Якщо не платить аліменти боржник більше, ніж 3 роки, бо є градація, більше рік не заплатив на суму фіксовано, наприклад, є борг на більше, ніж 1 рік, на цю суму накладається штраф 20%, більше, ніж 2 роки 30% на суму, і якщо більше, ніж 3 роки, як в цьому варіанті, як пані Наталя запитувала, так, то на цю суму накладається штраф 50%. Тобто до цієї суми ще доплюсовується той штраф, який нараховується на цю суму. Тобто це буде перший такий самий, що автоматично державний виконавець, отримуючи таку справу, це буде не автоматично, а на протязі, наприклад, 2 тижнів, це після повідомлення, що справа надіслана, є процедура, і всі ці штрафи накладаються, виносяться постанови виконавців. Відомо також, що ще можна відпрацювати аліменти, от яким чином? Є таке поняття, якби не то, що відпрацювати. Наприклад, якщо є такі злісні неплатники аліментів, на яких, наприклад, ніде офіційно не влаштовані, у них немає транспортного засобу, тобто на них не діє, вони не планують виїжджати за кордон, бо безробітні теж виїжджають за кордон на заробітки. Але і державний виконавець, коли є заборгованість по аліментах, перше, що робить, це з'ясовує, де він, чи немає у нього офіційно зареєстрованих місця роботи, нерухомого майна або рухомого майна. Якщо він боржник по аліментах, накладаються арешти на все рухоме і нерухоме майно. То може ще залишитись, якби, звичайно, без майна. Тобто тут, серйозні заходи впливу. Це, як правило, якщо він володіє майном, це автоматично треба, якщо велика сума, вона буде, він буде або змушений продати, або в рахунок, тобто там процедура так само. Якщо говорити по нашій області, все-таки, можливо, є якась статистика, умовно, є якісь цифри, хоча б про те, скільки сплатили вже, з 2018 року, згідно прийняттям закону, так, і, можливо, накладали штрафи, от як ви зазначаєте, серйозні, що дійсно чоловіки залишалися там чи без автомобіля, чи без будинку і так далі. Значить, з початку року, 2019 року, державні виконавці винесли більше ніж 4200 постанов про встановлення тимчасового обмеження, тобто не транспортного засобу, вони, як ви кажете, не позбавляються права на транспортний засіб, але право керувати транспортним засобом, вони позбавляються. Право виїзду за кордон дуже спрацьовує. Ці постанови саме стосуються отаких боржників. І право користуватись зброєю та право полювання. Це такі 4 постанови, які виносяться стосовно одного боржника, який не платить аліменти більше, ніж 4 місяці. Тобто воно стосується... Це небагато, в принципі, 4 місяці, порівнюючи... Але, тим не менше, навіть 4 місяці не платиш, і вже ти автоматично повинен розуміти, що ти маєш такі обмеження, ти не виїжджаєш за кордон, не будеш керувати транспортним засобом, полювання, ходити і користуватись зброєю. Ти автоматично попадаєш в реєстр боржників, як я вважаю, це ганьба, і він загальний, цей реєстр, будь-хто може зайти, побачити і побачити тебе в цьому реєстрі. Ганьба, дошка ганьби, це однозначно, як на моє таке ставлення. Можливо, якась
певна стимуляція, так? Так, що? Звичайно. Після того, якби, коли ви всі ці виносяться постанови, і воно спрацьовує. Дуже, я якби, на рахунок статистики, що у сума така, 33,5 мільйони стягнуто за 4 місяці, ну, це станом на 1 травня, 4 місяці, 33,5 мільйони. З них 14,5 мільйонів саме оце за не в своєчасну сплату. І ні, там штрафи там інші, трішечки я вам статистику ще. І кількість дітей, які отримали ці гроші, це 7,5 тисяч дітей. Це по області Рівненської. По Рівненській області, так. А на рахунок штрафів у ці наші заборгованості, що ми з вами говорили, то виконавці наклали штрафів на 600 тисяч гривень. Тобто винесено 614 постанов саме от на ці штрафи, що я вам казала, якщо заборгованість більше року, більше двох або більше трьох років. Нагадую, номер телефону у студії 096 11 40 011. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому долучайтеся до нашої розмови. Говоримо про те, хто і коли має і скільки сплачувати аліментів. Також про те, як виїхати з дитиною за кордон, якщо немає згоди іншого батьків. І у нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Скажіть, як вас звати, звідки ви? І я так розумію, що дзвіночок у нас зірвався. Нагадую також, що в нас триває голосування на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми, чи потрібно примусово стягувати кошти у неплатників аліментів. І результати у нас такі: 90% каже так і 10% каже, що ні. Також ви можете залишати свої коментарі під голосуванням. Пані Оксано, говоримо тільки про чоловіків. Все-таки, чи є випадки, коли повинні сплачувати, чи, можливо, не сплачують аліменти жінки? Так, в Рівненській області є така статистика, на моє здивування. Маленька, звичайна цифра, там не більше 200 жінок в Рівненській області. Є у нас така статистика, що вони не платники аліментів, і або яких розшукують, або вони боргують своїм дітям. Це, як правило, невеликий процент, що залишається з батьком дитини, але в основному це матері, яких позбавили права бути, бути біля своїх дітей, їхні ж батьки. Це, тобто, дідусі і бабусі, які утримують своїх онуків, але з батьком, не обов'язково або навіть проти. З батьком. Тобто, мати стягується тут як неплатник аліментів. Це, як правило, мама неблагонадійна. Це крайній метод, але статистика невелика. Статистика є. Нас знову є дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Доброго вечора, Марія. Так, пані Марія. У мене таке запитання. От мене зять вже не платить півтора року дитині. В жовтні місяці вже буде півтора року, так? Так. Дитина неповнолітня, навчається в коледжі, поступив. Грошей немає, як платити. І скажіть, будь ласка, ми добивалися, ходили в соцслужбу, ми кругом, його знають, де живе, де він прописаний, все знають. Ніхто нічого нам не допомагає. Подавали в суд. Суд теж нам нічого не помігає. Скажіть, будь ласка, як нам далі поступати? Дякуємо за дзвіночок. Можливо, є додаткові якісь запитання? Ну, звичайно, бо я якби не зрозуміла, якби пані Марію, що таке не поміг суд. Тобто, якщо немає рішення суду про те, що аліменти сплачує один з батьків, і це, наприклад, бувший чоловік, то виконавча служба виконує тільки рішення суду. Тобто, по-іншому, на неплатників аліментів, якщо немає рішення суду про встановлення, про заборгованість. Але в будь-якому разі, якщо подружжя розлучається, це вже автоматично, я так розумію, чоловік має сплачувати аліменти, чи не завжди? Це логічно, що треба сплачувати аліменти. І жінка, але це не означає, що суд якщо, призначить. Ні, суд призначить, це однозначно. Це питання, це треба просто окремо. Це окремо окреме засідання суду, тобто розірвання шлюбу. І з ким залишається дитина, це вирішується рішенням суду одним. Далі про встановлення аліментів, стягнення аліментів, в якій сумі, з якою тобто, періодичністю.
іншої сторони, цей суд міг не відбутися другий, так? Тобто хтось має подати заяву. Звичайно, відповідно, звичайно. То, там, мама. Єдине, що якби пані Марія каже, що суд не допоміг, то тут якби я б їй порадила ще раз тоді підійти. Та все а куди таки можна звернутися тоді пані Марії? Головне територіальне управління юстиції на Замковій 29, яка підійде. Звичайно, у нас є і консультативні пункти з таких питань, з'ясувати, взяти з собою всі документи про розірвані шлюбу, рішення суду, прочитати уважно, розібратися, і ми порадимо. Якщо по куди області також є якісь відділення, де можна звертатися? В кожному районі у нас є виконавча служба. Тобто виконавча служба? Звичайно, це виконавча служба, є розірвані шлюбу, питання аліментів, цим займається виконавча служба. У нас черговий дзвіночок, доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати, звідки ви? Алло, добрий вечір. Добрий. Алло. Ми слухаємо вас. Ставте ваше запитання. Я з Березного. Так, як вас звати? Анна Романівна. Так, пані Анно. У мене таке питання. Моя дочка розвелася з чоловіком. Він сам житель Рівного. Уже 10 місяців він нічого на дитину не платить. І в його нічого нема, щоб щось у його конфіскували. Тобто немає житла і так далі, так? Він жив з матір'ю, але пішов він на квартиру уже. Орендовану. На орендовану. Чи є якийсь закон, щоб його притягли до якоїсь роботи, щоб він платив, чи якоїсь відповідальності? Так, дякуємо, пані Анну. Послухайте, будь ласка, відповідь. Так, звичайно, є заходи впливу на таких боржників, які офіційно, ми про це говорили, не мають нерухомого, рухомого майна, офіційно ніде не влаштовані. На таких неплатників аліментів держава наділила нас повноваженнями державних виконавців. Якщо ти кажеш, що в тебе нічого немає, але ти хочеш заплатити аліменти, можете? Звичайно, ми виносяться, якби тобі надаються спочатку добровільно сплатити, якщо ти не маєш такої змоги, тобі запропонують, у нас підписаний меморандум з органами біржі, на біржу можна, тобто у нас є перелік вільних посад, коли ти добровільно можеш піти, влаштуватись на роботу, у нас дуже широкий спектр таких посад, куди можна влаштуватись і де будуть заробітна плата достатньо така, якщо ти зможеш, щоб ти розрахувався з такою своєю дитиною, тобто влаштуватись на роботу перше, що ми запропонуємо. Бо у нас підписаний меморандум з Держпрацею, все, як перелік таких посад є, будь ласка, можливість така надається добровільно влаштуватися. Якщо відмовляється людина, бо, як правило, це більшість вони відмовляються, бо вони на ці, як вони кажуть, копійки не хочуть йти заробляти ці кошти, наділений виконавець такими ж повноваженнями мусово зобов'язати людину, він буде притягнений до суспільно корисних робіт. Тобто в примусовому порядку він буде влаштований через піде прибирати, будувати, мусор вивозити. А кошти тоді як будуть перераховуватися? Кошти буде це, він буде офіційно влаштований, але примусово. І тоді ці кошти, тобто на руки він не буде отримувати. Ні, заробітна платна буде йти на користь дитини. Але я знаю, що крім штрафів є заохочення для батьків, які сумлінно сплачують так аліменти. Це ми вже про саме від йдемо недобросовісних, до добросовісних. Якщо ми прийдемо до добросовісних, звичайно, дуже гарно запрацювала у нас програма таке «Відповідальне батьківство», запропоноване запровадження урядом нашим. І тут такі якби стимулювання, що ми розуміємо, що крім того, що ми якийсь негативний який вплив на таких недобросовісних платників аліментів застосовуємо, що треба заохочувати так до відповідального батьківства. І дуже гарно працює така програма, що такі батьки, які сумлінно виконують свої батьківські обов'язки, їм надається податкові знижки. Раніше така програма діяла, але вона податкова знижка діяла тільки за те, що ти сплачуєш, наприклад, навчання в вузі за свою дитину. Станом на сьогоднішній день запроваджена вже нова така практика, що якщо ти вводиш свою дитину в гуртки, садочок десь оплачуваний, ти можеш отримати пільгу 18
як можливо, невелика процент, але тим не менше за рік 18% від сплаченої суми органи Державної фіскальної служби можуть бути, ну, може бути ця сума повернута. Є процедура, ти обов'язково маєш укласти договір, наприклад, з садочком, де буде прописано чітко, які послуги тобі будуть надаватися, в якому розмірі і скільки ти за це сплачуєш. Далі батькам треба, наприклад, якщо за 18 рік вони це проплатили, в 19 році протягом року треба подати декларацію обов'язково свою. Наступний рік отримати кошти. І тоді вже в кінці року фіскальна служба вже нарахує цю суму. Це таки хороша, думаю, новина для тих, хто сумлінно сплачує аліменти. Так. І в нас вже час відпусток розпочинається, так, незабаром літом. Знаємо, що є зміни, так, в законодавстві про тимчасовий виїзд дитини за кордон. Розкажіть нам детальніше. Є така дуже, дуже хороша новела, для особливо стосується тих мам, які виїжджають за кордон з дитиною, хочуть її оздоровити або на змагання спортивні виїхати, туристична якась путівка. Раніше це була дуже суттєва проблема, саме оцей варіант, коли обов'язково раніше діяло таке правило, що коли дитина, мама виїжджає з дитиною за кордон, треба обов'язково дозвіл одного з батьків. Причому цей дозвіл має бути нотаріально посвідчений. І тут стикалися з такою проблемою матері, що, як правило, такі батьки вимагали гроші за ці дозволи. Це як мінімум, як максимум, цього батька ще треба було десь знайти, привезти, заплатити йому, відвезти. Або просто не надавали такі дозволи. Або просто не надавали, просто щоб знервувати мати і дитину. Тобто це стрес для дитини і для матері. Станом на сьогоднішній день це діється нововведення з 28 серпня. Це нововведення ще того року, 18-го року. Якщо ви розведені і ви батько дитини не сплачує аліменти, ви маєте право виїхати з такою своєю дитиною без дозволу батька. Єдине, з собою на кордоні треба мати рішення суду про розірвання шлюбу, де вказано, що ваша дитина проживає з вами. Оцей суттєвий момент. І, звичайно, при собі треба мати документи, крім основних, звичайно, свідоцтво про народження, що ви мати дитини, проїзний документ дитини, і це рішення суду, де вказано, що з вами проживає дитина. І є ще такий нюанс, що є не ж всі ж батьки, є батьки відповідальні, які сплачують аліменти. Так. І в такому випадку, навіть в такому випадку можна не брати дозвіл на виїзд дитини за кордон. Єдине, що треба зробити, повідомити такого батька, що ви маєте намір виїхати, і ви йому можете, обов'язково у вас має бути підтвердження, ви маєте рекомендованим листом з повідомленням надіслати йому про терміни перебування за кордон, в яку країну ви виїдете, на який період і з якою цілею. Тобто, чи не бувало випадків, коли на кордоні все-таки вимагали певний документ, дозвіл виїзду дитини за кордон, який має бути нотаріально посвідчений? Нам можливо, таких фактів невідомі. Звичайно, на кордоні про всі нововведення, коли розпочинається якісь, ми працюємо за таким принципом. Коли запрацювало це нововведення, ми перед цим півроку проводили правороз'яснювальні кампанії, повідомляли людей, проводили спільні наради з прикордонниками, з всіми зацікавленими органами, з нотаріусами. Тобто процедура була обговорена, доведена до відома, і таких проблем і казусів не виникає. У нас на зв'язку ще один глядач. Доброго вечора, ми слухаємо вас, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Мене звати Поліна, я з Косопіль. Так, пані Поліно. Так, мій зять живе у Гощі. 11 років вже він аліменти не платить. Постоянно поїздить за границю, в Польщу на заробітки. Подавали ми на суд, є рішення суду, більше до 40 тисяч заборгованості, але Гоща ніяк не реагує на це. Гоща не? Будь ласка, куди нам звернутися? У нас двоє дітей, один студент, одному 14 років. 8-го року взагалі немає ніякої допомоги.
Дякуємо вам за дзвіночок. Послухайте, будь ласка, відповідь. Дякую, пані Поліна, за запитання. Єдине, що можу порадити, якщо маєте змогу приїхати, звичайно, в місто Рівне на прийом або до мене, або до мого заступника з питань Державної виконавчої служби і з'ясувати, чому ж таке відбувається. Якщо людина перетинає кордон, ну, це якби значить тут якісь неузгодженість, бо за цей період це більше, ніж 8 років, і така сума, це автоматично має бути винесена постанова про заборону виїзду за кордон. Тобто, чому цей боржник виїжджає за кордон без, я так зрозуміла, без проблем, тут, ну, якби, тобто, це треба з'ясовувати. На кордоні все-таки цю людину мають не пропускати. Звичайно, відповідно. Він має бути в цьому реєстрі, і за кордон він виїжджати не має права. Це однозначно, це єдине, що його в цьому реєстрі немає. Як? І для того треба з'ясувати, це або... Хто вносить в цей реєстр? Виконавча служба. Тобто це, я так зрозуміла, якщо ви вже в Гощанський ДВС звертались і не отримали роз'яснень, тут два варіанти. Або письмове звернення написати нам на головне територіальне управління юстиції письмово, або звернутися на усний прийом до безпосередньо з'їздити в Рівне і отримати, якби з'ясувати, керівник обов'язково зробить перевірку цього приводу і з'ясує, чи були якісь, ну, якби, що насправді там відбулося. От, якби, яка ситуація і чому так, можливо, там якісь нюанси, про які нам невідомо. І про стягнення аліментів ми зазначали на початку програми, що з заробітної плати. Чи може бути таке, що з підприємства тоді стягують кошти, чи тільки, якщо чоловік працює, тобто від нього заробітної плати тільки кошти? Тільки так, з підприємства ні. Тільки працююча людина, яка працює, отримує заробітну плату, тільки так можна стягувати з конкретної особи. З юридичної особи аліменти не стягуються. І знаємо, що є послуга, проект «Малятко». Що вона передбачає? Це вже відходимо, якби це не стосується ні аліментів, ні це. У нас таке, за що ми говорили, відповідальне батьківство, урядова програма, яка працює. Це один із таких напрямків, які ми говорили, що податкова пільга запрацювала для всіх. Це не стосується тільки податкова пільга, щоб так наші телеглядачі правильно зрозуміли, що податкова пільга стосується будь-яких батьків, не обов'язково там в шлюбі чи не в шлюбі, тобто всіх батьків, все відповідальне батьківство і стосується всіх батьків, які мають дітей. Відповідальне батьківство. І ще одне таке нововведення, воно вже прийнято постановою уряду, все. Єдине, що якби не запрацювало, але воно в процесі розробки, але вже, я сподіваюся, скоро дуже ефективно запрацює. Що, в чому там якби головна мета? Щоб під час, якби ви знаєте, що, наприклад, раніше, коли дитина народжувалась, щоб зареєструвати, утримати свідоцтво про народження, треба йти було в органи ДРАЦ. Так. Станом на сьогодні день у нас ця послуга отримання свідоцтва про народження перемістилася в пологовий будинок. Тобто зараз, якщо мама, коли мама народжує, вона має право відразу отримати, звичайно, звернутися тільки за бажанням. Це не обов'язок, а право отримує свідоцтво. Дуже, дуже нам дякують мамочки такі, якби, бо вони приїжджають. Ти чимало вже скористалися цією послугою? Чимало. І дуже великий у нас процент. Тобто, наприклад, зі 100% народжених дітей більше 80% отримують свідоцтво в пологовому будинку. Це статистика по Рівненській області. І ми намагаємося цей процент збільшити. Тобто... Пані Оксано, чи є, можливо, якийсь гарячий номер, щоб телефонували глядачі, ну не глядачі, а прості мешканці, зверталися за консультаціями? До нас в головне територіальне управління, я його не вивчила, на жаль. Я, якби, якщо буде, якщо бажання буде, я передам вам телефончики, запишете, щоб його якби мати на увазі, якщо будуть бажання отримати телефонний зв'язок. Вони не проблема взагалі, його через інтернет, у нас всі телефони, є, які є, знайти це нас не гарячий, проблема. Номер гарячої лінії особисто з Рівненської, можливо, територіального управління юстиції, чи взагалі загальний? Є і загальні гарячі, тобто які перепрямують. Можна. Так, звичайно, це взагалі комунікації, не проблема. І я би сказала, що у нас всі телефони, які стосуються головного територіального управління юстиції і взагалі управління юстиції по області, вони всі гарячі. Ми вчимо, намагаємося, і я сподіваюся, так і є, що в нас такого немає, що телефон працює, а телефон ніхто не відповідає. Так. Дякуємо вам, пані Оксано, за розмову. Нагадую, що сьогодні в нас у студії була Оксана Сальчук, начальник головного територіального
Центрального управління юстиції у Рівненській області. Результати голосування у нас такі. Зараз ви бачите на своїх екранах. Нагадую запитання, чи потрібно примусово стягувати кошти у неплатників аліментів. 90% каже, що так, і 10% каже, що ні. Це була програма «Без цензури». Мене звати Любов Данча. Залишайтеся на Першому місцевому і обов'язково слідкуйте за наступними нашими ефірами щопонеділка, середи і п'ятниці.